Heute ist der 10. Oktober 2016. Wir stehen vor einem Gebäude, was ein Hotel-Restaurant spezialisiert ist für natürliche oder für Naturkäse. Degustation. Ja. Коровичий сир, коровичий молодий тиса, коровича бринза і коровичий дрілий ізерський підозріває 3 місяці. Марадаш коровичий підозріває 6 місяців. Овеча бринза і овечий дрілий крум також підозріває 3 місяці. Посередині гурда коровича прилита медом. Смачно? Дякую.